Ага. По-перше, слід зазначити, що для компанії «Стройінвест» велика честь брати участь в розбудові такого стадіону рідного міста, який є тематичною атлетичною ареною, який ви чули зі слів замовника, дуже, дуже небагато навіть в нашій країні в цілому. Взагалі, треба сказати, що проєктним рішенням передбачені найбільш відомі сучасні технології, які на даний час застосовуються на такого виду споруда. Це системи вентильованого фасаду, це алюмінієві конструкції з енергозберігаючих склопакетів, також це трибуни, це сучасна гідроізоляція з застосуванням полімочевини, модернове звукове супроводження. Також ми бачимо яскраві контрасти і кольорові рішення на сидіннях. І якщо казати про процент готовності об'єкту, то ми бачимо, що зовнішні роботи завершені на 95%. На даний момент роботи ведуться внутрі північної трибуни, внутрі центральної трибуни. Тривають опоряджувальні роботи. Роботи йдуть згідно графікам. Заздалегідь ми вдячні підтримки і проєктної організації, і замовника, тому все йде своїм чином, і ви бачите, що нам погода дуже сприяє.